оптимізація повинна далі відбуватися, тому що зараз навантаження лежить на територіальних громадах і, власне кажучи, ми навіть сьогодні з одним з очільників громади говорили, де в дитячому садочку знаходиться 5 дітей і 5 людей персоналу. ПДФО, яке забирається з 1 жовтня вже в державний бюджет, громадам буде надзвичайно важко, тому що багато громад, де були військові формування, розігнали свої бюджети, могли собі дозволити утримувати саме по 5 вихователів на 5 дітей, то від 1 жовтня всі кошти будуть скеровуватись на оборону, на нашу обороноздатність і, власне кажучи, тому оптимізація вкрай необхідна. Я її підтримую, і як би болюче це не відбувалося, ми оптимізуємо і обласні заклади, також дуже гаряче іноді буває в сесійній залі, але це є необхідність для економії державних, я перепрошую, і бюджетних коштів.